Задача 3. З однієї грядки зібрали 30 кілограмів огірків, а з другої – 34 кілограми. Всі огірки розклали у ящики по 16 кілограмів у кожен. Скільки ящиків використали? Запишемо коротку умову. Зібрали 30 кілограмів огірків і 34 кілограми з іншої грядки. Розклали по 16 кілограмів у невідому ящиків. Щоб розв'язати цю задачу, потрібно дізнатися, скільки ж було всіх огірків, а потім всі огірки розкласти у ящики. Розкласти, іншим словом, розділити по ящиках. Отже, для розв'язання складемо вираз. Огірки з першої грядки, огірки з другої грядки розкладаємо, тобто ділимо, по 16 кілограмів у ящики. Дужки показують, що потрібно спочатку порахувати в дужках. 30 додати 34, 3 десятки, ще 3 десятки, 6 десятків, 0 і 4, 4. Отримаємо 64. 64 поділити на 16. Згадуємо наше правило, як будемо міркувати, коли двоцифрове число ділиться на двоцифрове. Вірно, є два способи, пам'ятаєш? Перший спосіб підбору, можна підібрати число, але на нього витрачається більше часу. Якщо ти гарно знаєш таблицю множення, давай спробуємо використати другий спосіб ділення двоцифрового на двоцифрове. Подивимося на останні цифри. Це означає, що у таблиці множення на 6 треба знайти таке число, яке при множенні дасть результат з останньою цифрою 4. Давай згадувати, 6 помножити на 4, отримаємо 24. Перевіримо. 16 помножити на 4. 10 помножити на 4 – 40. 6 помножити на 4 – 24. 40 додати 20 – 60. 0 додати 4 – 4. Отримуємо 64. Отже, ми знайшли число, яке нам підходить. Це число 4. 64 поділити на 16 дорівнює 4. 4 ящика треба використати для огірків.